Keď hudba zaznieje, u srdca mi dobre je a už jej neodolám. Najdem si dievčinu. No що вам годину повісти? Красново, все наш теж край був колись. Красново, сюди файно настроїли, розумієте, ну, все та є в людей. Тож позирайте і будьте, кое було у Вариші. Ну, дякуємо. Мішу, мама, ти йдеш. Чистий воздух, нам всі цигарети. Якийсь попав у Братиславу, Вась. Та діле з чорним все заплів та сюди, розумієте, стоп. Та бо ти не чорний, та як ми ж з собою взяли. То вуля сме взяли туди, де треба було. Ми до училища в кочегарку, та мало все умастив, та все. Посчитали тебе за свого. Ай, пішов їм на базарчик, булку деяку купити, а вони хопс-хопс, тут зелення, та й готово. Ти я де в Братиславі, бо ніч не банув, бо красно. Та хіба цього Гатижакові принесли? Ну, такі, але такі, що, туди та й взяли та й повезли. Подьте, куме, подьте на Вариші, липнемо. Куме, хто не бачив вашу красу? Тільки у Братиславі, але з такими ходять, розумієш, що то. Ай, натягнеться. Ай, натягнеш трамп туди яку. Але в капці се буйся в капці, та і дома. І дома ходиш. Не кури сюди, не кури, бо ми солонину тут не маємо. Ну, але куме, сак собі стану, та вам натягне тут. Hello, хлопці, ну, накладуйте там. Ай, ну, ай. Так іду, ну. Каже, най розливають помалу. Липогар вина. Дю я до квасного того, йо, давидкувати. Файний мусив казати. Ну, конечно, такий чоловічий, що то це. Може вітер немає обдує. Що би суповів поваришові? Красно, ні? Сонце не сліпить, там не дуже видко хіба, бо ми так клав. О, тепер красота. Файний город. Ти як капітан дальнього плавання. Капітан, але не плаває. Чуєш, куме, знаєш, що ми за цей ночі снило? Титанік ми снило. Але не йдіть так близько. Хлопці не робили ми страховки, а осторожно. Ідіть ли мало туди на уголь. О, це осяд. Це осяд. Ну, тепер бавить мелодія Титаник. На горі два дубки. Закарпатський Титаник. Парада. За Закарпатський який може бути Титанік? Хіба би ця дошка переломила на камінь. Ну, то Закарпатський Титанік маємо Закарпатське море там то у Міжгірщині. Наш Байкал, Синевір. Наш Байкал, то се називає, має свою тисячолітню історію, то се називає Морське око. Що би вам хотів повісти? Пойте лим побзирайте. Не мені, а русинам. Русинам, чистовані русинам. Побзирайте, як живуть у Братиславі жану. Але запалила собі цигарети. Зараз собі куриш.
Хай бо говори на мене, бо то ніч не чути. Книжку Oriflame собі взяла, Oriflame. купила собі цигарети, Так. і вберуть собі духи. Ну, Що ну. з тобою? Ну та що, та і з 1000 євро можеш собі даш то уділити. А наші, розумієш, жона тепер колухлива, ну йови. Там маєш і Oriflame. Там є Ну, натуральний. Конечно. І тепер якась і булька сидить, і зеленина вся, і папричка якась сидить. Катастрофа. Я ти кажу, свині ревуть, то газова. Мусимо нашим жонам привезти туди на наше Подкарпаття, де яку чоколаду словацьку. Вони сидять, крім крумпетничі, не їли порядку, та капусти. А, та чекай, вже так котру чоколаду у село завозять, а не вже так наших опускай. Яка тут чоколада? Ну яка? Коричнева, яка? Я і біла. Це А вже- ви знаєте, чого біла? Чого? Бо бися негер замастив. Позирав много наших, а де це? Мішу ми зустрітив із вечерем, що Міша, той був, розумієш, солонину продає повним ходом, каже, так іде солонина на чудо. Я думав, може, мама грибу привезти. Котра із пса солонина? Де, там в нього такі свині, ти пам'ятаєш колись? Я вважаю так, що це є альтернативний бізнес на Подкарпатті. Кожен ся може розкрутити на солонині, кіт би хотів газдувати. Наш заходить русин у єврейський, представляєте, в єврейський ресторан, каже, будьте добрі мені до Ізі, мені сюди солонини, чесника і хліба чорного. І 50 грам, будьте добрі, водочка наліть мені. Ізі ось як став. Прибачте, ми солонину не їмо. Я розумію, що солонина то святоя, або так аби не їсти. Но мені се видить, я був у такому великому варші. Не жив. Чого? Чого? А ти йдеш тепер учитися на священника, як і дадуть ти приход у такому великому варишеві? Таку, що, откажешся? Знаєте що, не дай Боже челядника, вать черево зболить, вать що, туй би йти в Коргас, до доктора. Де туй ви знайти? Позвониш та прийде, ментівка, раз-два, завівка, ріну. А, я Знаєш, такий той Я думав, що то лиш у нас так помало докторів. Такий той воздух, що гертигання. Серйозно. Та то цигаретлика тебе бере А гортик. де, у наших цигаретах я ніде не кажу. А ти купив собі ту їхні? Ні. То я Це із Донбаса один прийшов дихати, та знаєш, після 5 минут перебування на чистому воздусі, все, астма на нього напала та заткала його під машину, під вихлопну, кидайте йому мало дози. Мало подихав, ну я тепер чую. така, де і кум прийшов сюди. О, куме, ходь до нас мало. Ось сюди. Та не пряться. Ти вже ся помив? Ідися помий! Скажу, ідися помий! Ти що розумієш, ми жичили? І ще ти раз кажу, ідися помий! Це катастрофа. Та дай йому поки, не жени його, не жени його. Покажи. Або хочу, не хочу захвалити, бо я се нігде не люблю хвалити. Я се не люблю хвалити, ну або позирай. Ви побзирайте ли мене сігать. Волім будьте Це добрі. європейський Та це стандарт. чоловіче. Хто б Та повів це- щось, що ми з Подкарпаття, та не дашу. А ми ще Ви ж почнемо тихо. так тут приказувати по-словацьки. Просим пана хаплем. Ну, а ми Лем воздух хапли. Гаті. Гаті. Нараз сорочечка. на Словака познав, тож ми свої. Zašto? Taj se oni gati nam u second hande navozili. A i poznaš i tamo godami vozili, ta kazali humanitarka. A ponjali što to ne modno, ta kažu second hand. A što tako je second non-how, hand? A non-how. second hand to kaže humanitarka nože. To же саме. Лише по другу назву. Ай, та що це нашу ціну розуміє? Second hand, та думаєте, що то магазин якийсь новий, та йде та убирать собі тут. А воно вони гуманітарка. А то хоч голову в камінь, хоч каменем в голову. Та пак кажуть, що то другі руки секонд-хенд. Другі руки. Ай, так се переводить з англійського. Що не з перших рук, то вже з других рук пішло. Не сперли. Боже, хіба? Не думаю, що лебрука там були. Ну, так, Уже хоч що там продають, розумієте. Чуєш? Із другої. А кітгаті, та що то доказати, що із другої узиці чи що? Це розумієш? Не саме страшне, труси лівчику.
Той каже, ти ось другі руки. А кіть наш нужен продавати. У другі руки. Ну, Та це за страшно. Це за страшно, наче не розумієш, проституція. Ні, нам то не грозить.